Вітаю, з вами програма «На часі» і я Анатолій Костюх. Ми і надалі продовжуємо піднімати актуальні та важливі теми, аби виглядачі мали більше відповідей, ніж запитань. І нині гостем в студії є Анатолій Коломоєць, віце-президент Федерації легкої атлетики Закарпаття, з яким ми поговоримо про гран-прі стрибки в довжину під музику. Ну і саме про будні легкої атлетики. Вітаю вас, пане Анатолій. Розкажіть, що ж це за дійство? Вкотре воно відбувається в Ужгороді, так і на Закарпатті? І в чому його така дійсно особливість? Ну, наше гран-прі стрибки під музику «Glon Jump and Music» вже в цьому році буде втретє, і з них другий раз вже ми проводимо на відкритому повітрі. Перший раз ми провели пробний такий на стадіоні в рамках змагання Кубка Дружби ввечері, але все вже були окремі як змагання, міні-змагання, стрибки під музику. В тому році ми провели такі змагання на площі Народній в центрі нашого міста під фонтаном. Багато було вболівальників, дівчатам сподобалося. І в цьому році ми місце змінили. Ну, надіємося, що на краще. Будемо на набережній Ужа, Слов'янська, 4, ресторан «Уж Венеція». Вже там сьогодні будується поміст для дівчат і стрибкова яма. Ну, і тому всіх запрошую 4 травня на ці змагання в 18:00. Суть змагань, по-перше, це видовищність, це пропаганда легкої атлетики, це показати, як красиво далеко стрибати, як коли взагалі це роблять спортсмени, і особливо, коли це красиві жінки, а виступатимуть у нас найкращі пригунки України. До речі, дійсно, хто це буде виступати, тобто кого ви запрошували і який їхній, ну, як спортивний, так, крім професійний? Так, так. Ну, розумієте, що гран-прі – це змагання за запрошеннями, тому кожен хоче запросити самих іменитих, самих достойних, самих, тому що вони і борються за, і, в тому числі, і за грошові призи. І тому і ми. У нас буде стрибати 10 учасників, із них 9 члени збірної команди України. Це майже перший склад. 2-3 всього учасниці не виступають із збірної команди, тому що, ну, у них свої там плани, ви розумієте, це спортивні. Одна на зборах, інші на інших гран-прі. Серед них майстер спорту міжнародного класу Марина Бех із Хмельницького, учасниця Олімпійських ігор Ріо-де-Жанейро, учасниця Лондонського чемпіонату світу 2017 року, призерка чемпіонату Європи, фіналістка зимового чемпіонату Європи. Ну, достойні імена. Чемпіонки України, учасниці міжнародних матчів, учасниці чемпіонатів світу серед юніорів і дівчат. Ну, склад досить сильний. Ну і наші ужгородці – це чемпіонка України серед юніорів Дар'я Новікова, учасниця багатьох міжнародних змагань наших дитячих ігор і в Бахрейні, і в Шотландії. Також Юліана Гуць, ще із наших, хочу відмітити, тому що це така колоритна наша спортсменка, яка також призерка міжнародних дитячих ігор в Афінах, призерка чемпіонатів України. І у році люблять, і навіть, ну, досить багато вболівальників вона своїх має. Я надіюся, що вони прийдуть і будуть вболювати. Якщо не говорити дійсно про наших місцевих, наскільки складно запросити сюди таких іменитих спортсменок, іменитих взагалі спортсменів? Тобто це фінансово складно, це складно добиратися сюди. В чому саме складність? Складність – це спортивний календар. Ви розумієте, календар зараз такий насичений, такий плотний, що десь знайти місце для таких шоу-змагань, які, ну, тебе, по-перше, не, ну, стимулюють лише фінансово, а, можливо, емоційно, ні в плані очків, медалів нічого не дають тобі, це досить важко. Але у нас стандартні змагання, вони проводяться у форматі Кубка Дружби, який вже в цьому році мав би бути 57-й раз, ну, в зв'язку з стадіоном, ми їх проводимо в таких урізаному форматі, лише стрибки під музику. І тому лиш от вставити в формат календаря. Але от скаже Марина Бех, майстер спорту міжнародного класу, член збірної команди. Зараз приїхала лише з Туреччини із навчально-тренувального збору збірної команди України. Але вона до нас любить їздити. От хтось любить Ужгород. Вона і в тім році виступала. І виступала ще по дівчатах у нас на Кубка Дружби. Люди, які були вже в Ужгороді, їм це цікаво. Їм цікавий цей формат змагань. Розумієте, це от в нас в тім році була чемпіонка першої юнацької Олімпійських ігор в Китаї, Ліза Бабій із Запоріжжя.
Запоріжжя. Вона після Олімпіади мала дуже таку серйозну травму, майже рік, можливо, більше не виступала, не, ну, на таких змагальних на чемпіонатах України. І, все. І коли вона, от такі змагання приїхали, просто знаюся добре з її батьками, і коли вони приїхали сюди, от на ці змагання, і ці емоції, це на площі, де прийшло багато вболівальників, і онлайн-трансляція, онлайн-мікрофон. Тобто не стадіон, да, а саме не стадіон. І коли в останній спробі вона попадає в призи, стрибає майже 6 метрів, і потім з цього почався її відродження, і вона стрибнула за 6 метрів знову на чемпіонатах України, вже в призерах на молодіжному першому. Розумієте, от ці емоції, цей адреналін, як вона казала, це воно трошки дає. І люди, які, знову ж, вони тут в цьому році у мене, і Бех Марина, і Ліза, і люди побачили ну, на засобах масової інформації, на Ютубі ці змагання, ролики по розповідях, і вже, ну, ми вже фільтруємо склад учасників. Якщо брати те, що сюди приїжджають такі імениті спортсмени, вони виступають, це дійсно красиво виглядає, це захоплююче. Дивляться батьки, дивляться люди, дивляться, я не знаю, майбутні спортсмени, можна так сказати. До вас стало більше приходити в вашу, ну, саме легку атлетику? Побільшало людей, дітей молодих? Ну, розумієте, я би не сказав, що це такий був зразу поштовх у тому, що більше стало займатися легкою атлетикою. Тут діло в тому, що дуже слаба інфраструктура, саме легкоатлетична, як в Ужгороді, так і в Закарпатті в цілому. І просто діти бачать, що це красиво, це далеко, а прийти і стрибати в холодний пісок, ну, в некомфортних роздягальнях, які є у нас на стадіоні, розумієте, то от, трошки воно не в'яжеться. І тоді якраз от воно, от, якщо ми от, в планах, да, заміна доріжок і заміна... Зараз чекайте, да, ми про це ще тоді просто, поговоримо. Да. Так що я тут не можна сказати, що от це воно дає, тому що коли було, ну я вам так скажу, чоловік 300 було вболівальників, можливо, більше на площі Народній в тім році, от не то. Це для легкої атлетики, для Ужгорода. Це досить серйозна підтримка. І коли, ну, це бачиш, це красиво, інтерв'ю, ну, і у учасників, і інтерв'ю у вболівальників ми брали. Да, це дійсно шоу, і люди на це йдуть, і бачать, що це, да, так можна стрибати, так можна бігати, так можна там, ну, метати, і інші види можна. А чиновники вас побачили? Вас почули після таких? Тому що ви самі кажете, що у великій атлетиці багато проблем. Тобто це не дійсно не став там по сільській дорозі, не побіжав, так? Це потрібно дійсно мати справжні професійні бігові доріжки, аби займатися вже, говорити про дорослий спорт, говорити про серйозний спорт. На вас побачили от чиновники? Ну, розумієте, я би якраз сказав, що все прекрасне і все чудове чиновникам також подобається. Чиновники – це ті ж люди. Я, можливо, теж цей чиновник, бо ну, працюю і на директорській посаді в спортивній школі, і в федерації. Це теж як чиновник. Але коли воно красиво, кожній людині це подобається. І я бачу, що от в цьому році нема проблем з міською владою. Мер підтримує ці змагання, він був особисто в тім році і всім прийде на відкриття, розумієте? І управління обласне, і губернатор. Вони бачать, що це красиво і це дає якийсь стимул і поштовх, і це, знову ж, як говорять, російську зріліще. Це бачать і містяни наші, і взагалі всі. Так що влада підтримує. І навіть, я думаю, що навіть трохи, можливо, ну, можливо, ми так, можливо, себе тішимо, але я так тішу. Але це, я думаю, що так воно є. Це, можливо, і дало поштовх тому, що ми зараз от стоїмо на порозі, то, що ви хочете задати питання, да, на порозі зміни інфраструктури якраз у місті і в області, тому що в нас будується Хустський стадіон уже на викаті, і я думаю, що до вересня місяця здасться там і футбольні поля, і офіційні, навіть 9 доріжок легкоатлетичних по колу. Сучасного покриття, де можна проводити вплоть до чемпіонату, ну, дорослих України. Тобто він буде повністю стандартний? Так, він стандартний, це повністю навіть 9. Треба 8, там навіть 9-та доріжка. Як буде, як в Барселоні на стадіоні, коли чемпіонат світу проходив, чи Європи, там також 9 доріжок, розумієте? Так що, в принципі, і от ми виходимо на, вже подається документи на тендерну процедуру по заміні легкоатлетичного покриття
на стадіоні «Авангард» в Ужгороді. А тут покриття буде класовим вище навіть, чим в Хусті. І такого ще покриття в Україні буде. Все ж таки буде, буде покриття. Воно лише на Олімпійському стадіоні в Києві є. Але там легка атлетика пасе задні. Ну, я маю на стадіоні. Маю на увазі на стадіоні. Туди практично нічого там змагання не проводяться, бо там дуже, ну, напевно, дорого і, ну, немає інвентаря. Так що в нас таке буде покриття. Одне із України. І я надіюсь, тоді в нас от там буде вже поштовх. В тому, що коли буде інфраструктура, коли будуть тренери бачити, куди вони приходять на роботу і що вони з цим можуть зробити, отак я надіюсь. Не хочу такий, я просто, можливо, приклад. Да? От Крим наш, були в Ялті. Такі, ну, така провінційна Ялта. Не скажемо провінційна, але в плані легкої атлетики. І коли там побудували сучасний стадіон легкоатлетичний до Олімпіади в Афінах. Я би зараз подивився, що там через 10 років, яка спеціально з дивішор по легкій атлетиці, чемпіони Європи в метаннях. Це дає поштовх, коли бачать, що приїжджають кращі збірні команди, тренуються, і діти приходять, тренера бачать, у них є стимули, то все. От тоді тобто починається. Одного бажання не вистачає, треба ще інвентар. І плюс ці змагання, і плюс такі змагання, і такі на ето, і коли красиво, і ето, бо діти бачать красоту, вони не бачать, хто до того пахав так рік, або місяць, чи два, розумієте? А вони бачать це красиво і де нагороджуються. Але це треба їм показувати також. Яка зараз ситуація? Тобто, дійсно, де, в яких містах в Закарпатті можна займатися легкою атлетикою, от так от, по-справжньому? Ну, дивіться, займатися можна хоч де, тому що, ну, смотря, маю на увазі, для чого займатися. Професійно, для високих результатів, практично, зараз у нас ніде займатися. Маю на увазі, доріжок немає. В Ужгороді доріжка вже 30 років, ні. У Мукачево доріжки немає. Ну, в інших взагалі. От в Чопі сама зараз найкраща доріжка, це в Чопі, але вона там не розмічена, там просто немає, ну, ні тренерів, ні. Ми тепер надіємося, що в цім році в планах Хуст, я думаю, вже, ну, не можна сказати 100%, але здасться. І в планах стоїть цього року здати в Ужгороді. От тоді ми матимемо два. Ну, в Ужгороді ми надіємося взагалі сертифікований стадіон матимемо, бо там ще, ну, своя процедура по сертифікації. І тоді, от тоді вже щось. Якщо в нас на область будемо мати два нормальних стадіона легкоатлетичних, де можна проводити любі змагання, а основна задача, в принципі, стадіону в Ужгороді та й в Хусті, напевно, це підготовка збірних команд України. Наш мікроклімат – це той же Крим, осінь, весна, тут всі будуть збірні команди тренуватися, навчальні тренувальні збори. Будуть, да, будуть умови, будуть тренуватися. Значить, і наші будуть підтягуватися до них, як діти, так і тренери. Да, відповідно, буде й такий ріст. Ще таке питання. Я знаю, я був особисто в багатьох, не в багатьох, в декількох манежах по Європі. Це дійсно стадіони, ще такі криті манежі, я маю на увазі. Чи можна мріяти на Закарпатті про такий критий манеж? І чи він дійсно потрібен? Тобто зима в нас, є можливість тренуватись, чи випадає вона з тренувального процесу? Ну, манеж треба, взагалі, ви розумієте, навіть в Ялті треба манеж, в Сочі манеж треба, навіть як би не було, ну, хіба що немає зими взагалі. Тому що, ви розумієте, в нас, починаючи з листопада до, ну, будемо казати, до березня, да? Нема де. Тренуватися немає де. Да, можна бігати кроси в парку, на вулиці. Кажуть, так, там же плюсова. Да, плюсова. Але, по-перше, щоб виступати взимку, треба бігати в коротких шортах. Ну, роботу робити, да, і спринт, і в стрибкову яму стрибати в теплий пісок, а не в той, який ми стрибаємо, копаємо, і зразу же в нього стрибаємо. Ну і плюс діти. Дітям треба умови. Дитина прийде з задоволенням в спортивний зал, от ми там в спортивних залах в школах, да, тренуємося. Тобто вона прийде, де тепло, де красиво, де вона може роздітися, помитися і взагалі. А коли прийти на стадіон, де роздівалка холодна і там умови ніякі, на стадіоні холодно, калюжі і от немає. Тобто так, спорт потребує насправді фінансових вкладень, тоді і досить великих, да. Тому що у нас взагалі в Закарпатті, ну, маю на увазі Ужгород, дивіться, одна юність, в принципі, спортивні зали, ну і там Ужново трошки, да. Немає, все, а скільки видів спорту багато, скільки займаються як любителів просто фізкультурників, так і професійних, здаю шори, футбол, гандбол,
комплексні школи, от у нас 5 видів спорту, і всі хочуть в зал зимку, тому що фехтування зимою не можеш на вулиці, як не кажи, так же? Та легка атлетика може. Не може. Може, один день, два дня треба і побігати, і займатися на вулиці, і на лижах, можливо, ходити. Але треба обов'язково зняти костюм спортивний, поставити стартові колодки і побігти швидко. Бо не будеш швидко бігати, не будеш. Пане Анатолію, я сподіваюся, нас почули. Я сподіваюся, люди прийдуть на ваш захід. Я сподіваюся, те, що нас почули і чиновники, вони також прийдуть і перевернуть до цього всього увагу. Тобто всіх загальності, і тоді загальної так маса, і тоді воно зрушиться з місця. Ну що ж, з вами відвертими були Анатолій Коломоєць, віце-президент Федерації легкої атлетики Закарпаття, та Анатолій Костюх. Побачимось на каналі.